Радий вітати сьогодні в Україні пані прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен, яка прибула на чолі поважної делегації лідерів політичних партій, що зовсім нещодавно утворили коаліційний уряд в Данії. Вони також є відповідно міністрами оборони і міністром закордонних справ. Цей візит – важливий символ незмінної та потужної підтримки Данією нашої боротьби за свободу та наші спільні європейські цінності. В першій половині сьогоднішнього дня пані прем'єр-міністр та уся делегація Данії побачила місто Миколаїв, героїчне наше місто, яке російська армія системно намагається тільки знищити. Завдяки активним діям наших воїнів вдалося відігнати окупантів за місто, від рубежів, скажімо так, міста, і це скоротило кількість обстрілів. Я дякую Данії, зокрема, за оборонну підтримку, яка допомагає нам забезпечувати наших українських героїв на полі бою необхідною технікою, необхідною зброєю, необхідною підтримкою. Але все ж треба ще дуже багато зробити для гарантування повної фундаментальної безпеки для нашого регіону Миколаєва та для звільнення півдня нашої держави від російських окупантів, від російських терористів. Сьогодні наші партнери побачили на власні очі, чого саме ми потребуємо. Говорили про це дуже детально. Ще раз вдячний, що ми зустрічаємося сьогодні не в столиці, в Києві, а саме зустрічаємось в Миколаєві, зараз в Одесі, щоб своїми очима побачити всі деталі цієї нахабної війни з боку Росії. Це стосується також нашої зустрічі. Наші домовленості стосуються також і потреб у відновленні після ударів Росії. Сотні різних об'єктів Миколаєва та області зруйновано вщент. І це житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це економічна інфраструктура, це транспортна інфраструктура, транспортні об'єкти, інфраструктура постачання питної води. На одному з таких об'єктів, який підтриманий особисто Данією, ми сьогодні також були. І Росія завдає невибіркових ударів по всьому, що є основою життя наших людей. Я дякую Дані за розпочату вже спільну роботу по відновленню такої основи життя людей. Сьогодні ми обговорили, що вже робиться та що ще необхідно зробити, але не десь там у майбутньому, а найближчими часами. Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла нашу пропозицію держави Україна взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема над відбудовою міста Миколаєва. І я вдячний коаліційному уряду Данії за створення окремого фонду з допомоги нашої держави. Одним з ключових напрямків роботи має стати саме відбудова. Я вірю, що разом нам вдасться повернути мир і повернути розвиток у Миколаїв, у весь регіон. Тут в Одесі ми провели доволі змістовні переговори сьогодні. Дякую Одеса за організацію цієї зустрічі. Перемовини, які стосуються усіх ключових аспектів взаємодії наших держав. Перше, звичайно, це оборона. Я дякую Дані за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезар». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце-прем'єр-міністру, міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість. І це стосується не Данії, це стосується абсолютно всіх партнерів, всіх наших друзів, стратегічних партнерів, які хочуть підтримати Україну. Ми також почали обговорювати сьогодні співпрацю на рівні
Європейського Союзу та євроатлантичних структур обговорили необхідність продовження санкційних обмежень щодо Росії та прийняття посиленого 10-го санкційного пакету. Всі ми будемо над цим працювати. Ми готуємось до відповідних самітів. Саміт, який буде найближчими 2 днями, саміт Україна-ЄС, а також ще сьогодні, я думаю, ми встигнемо обговорити майбутній саміт НАТО, який запланований на цей рік у Вільнюсі. Звичайно, говорили про економічну співпрацю, окремо дуже уважно про міжнародні зусилля, які здатні гарантувати безпеку нашому народу і партнерам. Я дякую Данії за приєднання до нашої ініціативи Grain from Ukraine, зерно з України. Дуже важливо, що ця ініціатива, як і загалом продовольчий експорт з Одеси, з наших портів, з України в цілому, не лише зберігався, але й розширювався. Настав час розширити Чорноморську зернову ініціативу, на нашу думку, на порти Миколаївської області та прибрати будь-які перепони, які обмежують відповідний рух суден. Я сподіваюся на підтримку Дані в цьому питанні. Ми також обговорили сьогодні, якою може бути участь Дані в реалізації пунктів PIS-формула, формули миру. І я дякую пані прем'єр-міністр за чітке запевнення, що Данія буде активно підтримувати цей напрям. Окремо хочу висловити вдячність Данії за дієву підтримку реформування системи правосуддя в Україні. Ми рішуче продовжуємо розбудову антикорупційної інфраструктури в нашій державі. Для мене, безумовно, висока честь реалізувати сьогодні ще одне важливе рішення відзначити пані прем'єр-міністра державною нагородою, орденом княгині Ольги першого ступеню. І хай ця нагорода символізує те, що Україна завжди буде вдячною вашій прекрасній державі, безумовно, сильній, потужній державі і вашій сильній команді. І вдячна вам особисто, пані прем'єр-міністр, за принципову підтримку народу України в цей складний час. Дякую вам. Слава Україні! Ladies and gentlemen, for outstanding personal contribution into strengthening interstate cooperation, supporting за значний внесок у підтримку України в обороні незалежності і суверенності в умовах агресії від Російської Федерації, нагороджується пані Мете Фредеріксен ордером першого ступеню імені княгині Ольги. Mr. President, let me start by... Пане президент, я почну з того, що висловлю велику вдячність. Для мене велика честь бути тут. Для мене особисто, я думаю, що всі данці зі мною. І дякую вам, пане Зеленський, пане президент Зеленський, і ваша команда, ваша фантастична команда, за те, що ви нас сьогодні приймаєте тут. Ми настільки вражені тим, як Україна бореться за свою свободу. Ви боролися тяжко і успішно проти грубої агресії від Росії, яка триває вже понад рік, вже майже рік. Ви зупинили російські війська, щоб вони не зайшли вглиб вашої території. І наступ Росії, грубі напади на цивільну інфраструктуру зробили вас лише більш зосередженими. Ми ніколи не забудемо ваших бійців і ваші жертви за Україну і за решту Європи. Наш сьогоднішній візит, де зі мною зараз наші міністри закордонних справ і міністри оборони, підтвердили нашу тісну дружбу. І я хочу бути абсолютно чіткою. Президент Зеленський, Данія буде підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно. Ми будемо вас підтримувати зброєю, тренуваннями і, зрештою, гуманітарною підтримкою, реконструкцією. Наша мета – залишатися, як ми зараз є одним з найбільших донором, якщо зважати на розміри нашої держави. І сподіваємося, що так буде далі.
ми вирішили віддати всі 19 нових альтруїстських систем вам. І ми розуміємо, що ви боретеся за свободу всіх європейців. Донині ми надавали ми надали фінансової допомоги і військової і цивільної на суму 852 мільйони євро. Це була підготовка до зими, відновлення водопостачання, енергетика, тепло. І зараз ми побачили результати втілення цих проєктів, і мені приємно було бачити сьогодні, що реальні люди, українці, вже отримують цю конкретну допомогу. Але дуже багато ще належить зробити. І я рада оголосити, що ми долучаємося до ініціативи Grain from Ukraine, зерно з України, і ви можете розраховувати на нас, що ми будемо брати участь у відбудові України, особливо в підтримці сміливого, героїчного міста Миколаєва. Я маю надію, і мене вселила в натхнення наша сьогоднішня поїздка в Миколаїв. Я побачила цих неймовірних людей. І наша робота буде не лише у відбудові, але також і інвестиції. Ми хочемо створювати робочі місця, відбудовувати економіку разом з данським бізнесом. Я думаю, що багато данських компаній мають чим поділитися, особливо в такій сирені, як енергетика, екологічні рішення, енергоефективність. Я знаю, що вас це також цікавить. Рішення, які зараз можуть підтримати процес реконструкції України, але також можуть вам допомогти на шляху до Європейського Союзу. Президент Зеленський, ви і ваша країна можете розраховувати на Данію, тому що нас поєднують фундаментальні цінності, воля, свобода, демократичні цінності і, звичайно, права людини. Данія разом з вами, і ми будемо залишатися близькими друзями і партнерами. Слава Україні! Маю питання до вас, пане президент Зеленський. Ви кажете, що українці щодня гинуть на полях битви, тому що їм не вистачає сучасного обладнання. Як візит сьогоднішній трьох міністрів з Данії змінили конкретно підходи Данії? І чи були якісь конкретні рішення? І що по танках? Ви знаєте, почувши ваше запитання, я б хотів, напевно, спочатку почути відповідь пані прем'єр-міністрка, після того прокоментувати і собі. Бо ми мали дійсно дуже добрі розмови і маємо потужні взаємовідносини наразі між нашими країнами. І я дуже радий, що від самого початку повномасштабної війни прем'єр-міністрка підтримувала нас, підтримувала Україну, а тепер разом із міністрами ми відчуваємо ту підтримку. Втім, знаєте, як от ви поставили питання, і відверто кажучи, я повторив це запитання пані прем'єр-міністру, бо наразі ми маємо чимало обговорень з питань танкової коаліції, бо ви знаєте, що в нас небагато часу, а тим не менш маємо величезну кількість викликів, тож нам немає часу на те, щоб довго роздумувати, нам треба приймати рішення відтоді. Ми хотіли б якомога більше країн залучити до танкової коаліції, щоб мати успіхи на полі бою. Втім, це дійсно дуже складне запитання, бо іноді ситуація залежить не від одного рішення, а від кількох рішень. Деякі країни можуть надати підготовку, деякі країни можуть надати боєприпаси, інші, щось інше, нам треба працювати разом. Тож, дійсно, ми сьогодні говорили про танки, але я не хотів би зараз говорити в деталях щодо цього питання, але я вірю, що ми зможемо мати
у найближчому майбутньому, пані прем'єр-міністр. Тут я хотів би підкреслити оці слова, що все ж таки у найбільшому. Президенте. Дякую, президенте. І від початку цієї війни Данія каже, що буде підтримувати Україну чим потрібно. І я думаю, що ми це довели в багатьох справах, що ми дійсно є справжнім другом для України. І, звичайно, танки – це те, що ми сьогодні обговорювали. Ми тільки що віддали артилерійські системи, але танки потрібні також. І велика частина нашої дискусії, нашої розмови, ми говорили про різні теми, які зараз важливі для України і на майбутнє також, в тому числі про танки. Одеса, будь ласка, запитання. Ольга Цектор, Суспільне телебачення. Пане президенте, в першу чергу питання до вас. І розвідка, іноземні ЗМІ зараз пишуть про можливий новий наступ Путіна, який буде, ймовірно, відбуватися в лютому-березні до річниці повномасштабного вторгнення. Хочу запитати у вас, як ви оцінюєте такі ризики, чи дійсно треба до цього готуватися? І, зокрема, чи проговорюєте ви такі ризики з нашими іноземними партнерами? Дякую. З першого дня, дякую вам за запитання, з першого дня інформації від нашої розвідки, а потім від розвідок держав-партнерів, яку я особисто як президент України мав і отримав, з першого дня я почав комунікувати максимально в закритому зв'язку з лідерами інших держав. Були там відкриті теми, абсолютно відкриті, а були закриті питання. Всі вони були пов'язані саме через ризики реваншу Російської Федерації. Вся комунікація відбувалася ще до Рамштайну, який прийшов. Мені здається, прийшов він дуже непогано завдяки нашим партнерам. І рішення добрі, але головне, щоб міцні рішення були вчасні. Тому що добрі рішення, хороші рішення, іноді, коли вони уповільнюються в результаті своєму, вони вже, скажімо так, стають слабкими, скажу вам відверто. Тут дуже важливо швидко реагувати. Всю інформацію, яку від розвідки ми отримували і продовжуємо отримувати, ми детально вивчаємо, аналізуємо. І все, що в нас є, всю свою інформацію ми передаємо партнерам. Секретів не може бути, нам потрібна підтримка зараз, бо реванш, про який йдеться, і не тільки в вашому запитанні, а в принципі ви абсолютно праві, в інформпросторі світу реванш, він зрозумілий. Я скажу вам чесно, ми вважаємо, що на Донбасі він і не зупинявся, і він посилюється там постійно, і він посилюється щоденно. Щоденно у них або нові групи військових кадрових, або ми бачимо збільшення кількості вагнеровців. Тим не менш, ми це бачимо. Всю цю інформацію військові обробляли. І запит до партнерів щодо посилення нашої армії будувався на ґрунті саме цієї інформації. Я думаю, що Росія дуже хоче якогось великого реваншу. Я думаю, вона його почала. Я думаю, їм не вдасться забезпечити своє суспільство в такому впевненим якимось позитивним результатом в наступі. Я впевнений в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ.